Привіт. Сьогодні ми отримали такий наборчик. В минулому відео ми складали ось такого от павучка. Так. З факелом. Угу. Почнемо розпаковці. Тут є тріпер заряджений і слайм. А можна зібрати оці всі 8 наборів і получиться ось вийдуть ось такі рейси для... Зараз знайду її. Ось такої тележки. І буде... Візочка, ага. І будуть кататися там всякі. Супер. Просто супер. Це частина гірської печери, так? Ні, так. Схоже. Так, да, в гірської печері теж є така колісниця. Угу. Можна... Ось все. Це на переробку. Угу. Оце слаймик. Угу. Так. Цікавий. Кріпери без інструкції? Так, да, я знаю. Ось такий зелений кріпер. Цікаві наборчики ці. Які? Смішні. Звісно, це підробка, а слайми і вігри, вони зелені, а цей жовтий. Угу. До речі, у мене вже є ось такий адський слаймик і його папа. Так. Морковка, щоб хрюшок кормити. Гарбуз. Угу. Ну, заряджені кріпери, вони стають такими, коли їх блискавка вдаряє. Угу. Гірські печері теж такі, так? Та-дам! Вау! Все готово, супер! Ось такі у нас частина наборчика. Нам залишилось придбати ще 7. Ось такі у нас продають в магазині, не оригінали, але це дуже цікаві. Оригінали ми купуємо в Києві. От, але ці теж дуже-дуже класні. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, я буду знімати далі відео. Всім пока-пока! Пока!